Знаєте, для мене це перший півфінал, саме коли я працюю на матчі Чорноморця. А ось останній я був на стадіоні, пам'ятаєте, 13-й рік, Пабло Фонтанельо, Леонардо де Матос, вели вольова перемога. Неймовірні були емоції, потім був фінал, не досить вдалий, але ми вийшли на забутній Єврокубковий сезон і будемо це згадувати дуже довго. Сьогодні Чорноморець з підтримкою, і це важливо. Розпочинаємо один з найважливіших щоденників нашій новій футбольній історії. Восени 2022 року саме в ці ворота Макс Брагаро забив. Ну, бажано повторити, дуже бажано. Пропускаємо тиск такий суттєвий. Шахтар на ворота Данила Воракути створював протягом 10 хвилин. І ось простріл. Справа фланговий гол. 0-1.
захисту Шахтаря. Микола Матвієнко, збірна України. І Бондар. Все здорово, все дуже класно. 1-1, ми в грі. Не скажу я на 100% не впевнений, чи був пенальті там чи ні. Та на останній хвилині ж неприємно пропустити. Одеса дає бій, Одеса дасть бій. Ще друга половина. У нас ще є друга половина. Браво, Віталя! Ось тільки забрали м'яч у Шахтаря, так почали з'являтися моменти у Максима Брагару, Віталія Єрмакова. На жаль, вже рахунок 1-3 після голу Георгія Судакова. Ще момент у Віталія Єрмакова, легко обійшов він правого захисника збірної України Юхіма Коноплю. На жаль, не вдалося далі загострити ситуацію. Все ще програємо 1-3. Я пропоную подякувати команді за гідний сезон кубковий. Дійшли до півфіналу. Грали на рівних Шахтарем, перший тайм точно. Але гонок на табло, ми повертаємось в Одесу. На нас чекає Олександрія важливі відповідальні матчі УПЛ.